Вітаю студії, вітаю телеглядачі, слава Україні! Героям слава! Розуміємо, що на Бахмутському напрямку ворог досі має перевагу в артилерії і піхоті та продовжує тактику м'ясних штурмів, але чи дійсно ми можемо, знаєте, з усією нашою силою і волею реагувати на це, давати відсіч і не лише зупиняти ворога, а й відтісняти від тих займаних позицій? Дивіться, наразі ситуація на Бахмутському напрямку, на даній ділянці фронту, а саме Часів Яр, Бахмут, ситуація тут стабільна. Якщо брати артилерійські обстріли, саме важкої артилерії, то приблизно воно десь один до одного. Але на даній ділянці фронту ворог нас переважає в таких озброєннях, як 82-й міномет, 120-й міномет, тобто 120 міліметрів. Також останнього часу у ворога тут перевага в дронах, а саме дрони камікадзе «Ланцет». Також останнього часу ворог навчився користуватися FPV-дронами. Ну, для кого, можливо, це секрет, але ворог теж навчається і навчається досить непогано. Більше того, особовий склад ворога тут також далеко він не навчений. Тут воюють останнього часу ті професіонали, які пройшли перший Бахмут, тобто зимову кампанію. Але в цілому ситуація, слава Богу, стабільна. Хочу зазначити щодо ситуації саме на позиціях. Ворог не шкодує боєприпасів, ворог не шкодує втілювати обстріли саме по одиночних цілях, ворог не шкодує протитанкових засобів не лише проти броньованої техніки, а також техніки, але тут бувають випадки, коли ворог протитанковими засобами гатить по піхоті. Тобто навіть були випадки, коли по одному нашому військовому службовцю прилетало один тур той же самий. Також вони нашкодують 10-12 мін десь приблизно на групу наших військовослужбовців, що в свою чергу ведуть до наших втрат. Але в цілому зараз більше все таки позиційні бої, але все одно ворог намагається намацувати нашу оборону. І буває так, що ворог просувається приблизно на 50-100 метрів по нашим позиціям, так само і ми просуваємося на 50-100 метрів до їхніх позицій. Але в цілому бої позиційні. Так, Леоніде, ви зазначили, що дійсно ворог також вчиться використовувати дрони і FPV в тому числі. І дійсно щодня ми спілкуємося з військовими, які зазначають, що саме на Бахмутському напрямку триває така справжня війна дронів, тому що і у нас їх багато, і у ворога їх багато. Але як ви їх відстежуєте і чи вдається їх успішно знищувати? Тому що розуміємо, що і орлани, і ланцети там в повітрі постійно. Тут вже йде змагання, знаєте, між засобами радіоелектронної боротьби. От скажу відверто, що, на жаль, їхні засоби радіоелектронної боротьби дещо переважають наші. Але тим не менш, все ж таки, треба зазначити, що в нас, як то кажуть, вони намагаються нас виграти кількістю, ми намагаємося виграти їх якістю. Все ж таки, у нас школа саме по дронам, вона була саме початку краще. Тобто, за рахунок, як то кажуть, якість вона трошки компенсує кількість. Тобто, за рахунок якості, все ж таки, вдається якось з цим боротись. Ви зазначили, що на Бахмутському напрямку ворог намагається зосередити саме тих, хто працював у зимовій кампанії і більш ранній кампанії і добре орієнтується на місцевості. І серед таких і були в тому числі і вагнерівці. І зараз йде мова про те, що, можливо, вони будуть повертатись. А вони дійсно добре знають цю місцевість, тому що вони працювали і в місті, і на околицях. Як ви вважаєте, все-таки їх варто ще обговорювати і брати до уваги їх активність чи ні? Дивіться, справа в тому, що вагнерівці, це якщо брати першу кампанію, це саме зимова кампанія, коли вони активно тут приймали участь.
то зараз принаймні не спостерігається їх, хоча виключати цього не можна. Було там в різних джерелах казали, що 500 людей з боку Вагнера того ж самого. Але це далеко не ті зеки, які раніше були. Тобто це дійсно професіонали, які пройшли, по-перше, там війни в Африці, вони пройшли кампанію на Донбасі, тобто 14-й, там 22-й роки. Ну і звісно, що от остання ця війна, тобто великомасштабна. Але не варто недооцінювати, тому що 500 тих же самих вагнерівців – це професіонали, які можуть працювати на рівні наших ССО і наших спецпідрозділів ГУР. Ну, ми розуміємо, що дійсно, окрім вагнерівців, там достатньо потужна армія, і на Бахмутському напрямку Російська Федерація тримає 53 тисячі військових. Про це повідомив начальник прес-служби Східного групування військ ЗСУ Ілля Євлаш. Каже, окупанти не полишають спроби відбити втрачені позиції, ну, а ще намагаються захистити залізничні шляхи і автомобільні, які вже потрапляють під нашу дію, так, вони проглядають, вони прострілюються, але от дійсно, наскільки зараз запеклі бої за логістику в цьому регіоні? Справа в тому, що за логістику, як з нашого боку, ми намагаємося цю логістику знищити, так і вони намагаються знищити цю логістику. Тому боротьба тут, знову ж таки, я, можливо, повторююсь, вже не одна людина про це каже. Це війна високих технологій, в першу чергу, це війна і за якісну логістику. Тому що, як показала практика, якісна логістика, від неї залежить дуже багато. Так, погоджуємось з вами. Вранці східне угрупування прозвітувало, що протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу озброєння та військової техніки та 6 по зенітно-ракетних комплексах противника. Чи відчуваєте ви цю підтримку з неба? Наскільки вона вагома і як це впливає на інтенсивність боїв? Безумовно, це впливає, так, наші повітряні сили наносять удари по позиціям ворога, але тим не менш скажу, що і вони наносять також по нашим позиціям удари. От останні буквально тиждень вони все частіше наносять удари керованими авіаційними бомбами.